всіх, хто зараз з нами в ефірі новини. Канікули з Богом розпочалися у храмі Успіння Пресвятої Богородиці у Тернополі. Зареєструвалися на участь у них близько 200 дітей. Темою наших канікул з Богом є тема у пошуках призначення, де з дітьми багатьма різні вікової категорії ми будемо шукати, ким нам бути в житті, хто є для нас Господь Бог, хто є для нас наш ближній і так далі. Сьогодні є тільки перший день цих наших канікул з Богом. Ми розпочали їх із святої літургії. Буде представлення праці в групах дітей тут на нашій сцені, на нашому церковному подвір'ї, де діти будуть представляти назву своєї групи, своєї команди, те, над чим вони працювали протягом сьогоднішнього дня. Ну і завершиться сьогоднішній день, звісно, спільною молитвою. І так буде тривати кожного дня аж до 14-го числа, до закінчення канікул з Богом. Більше про це ми розкажемо у наступних випусках новин. Сьогодні близько 3-ї години ночі поблизу села Касперівці Заліщицького району на базі відпочинку «Росинка» зі слів очевидців під час купання під водою зник чоловік. За інформацією речника пожежно-рятувальної служби Ірини Крупи, це громадянин 1999 року народження, мешканець села Борівці Кіцманського району Чернівецької області. Пошуки тіла в темну пору доби не проводили. Для обстеження водойми на місце події відправили фахівців відділення водолазів пожежно-рятувальної служби області. І продовжуємо наш випуск. Сьогодні в обласній бібліотеці для молоді розпочнуться безкоштовні курси вивчення англійської мови. Проводитиме їх канадієць українського походження Тарас Малюжинський. Він працює вчителем в канадській школі. До України приїхав під час літньої відпустки. За його словами, заняття відбуватимуться у неформальній обстановці. Навчатиме граматики, акцент зробить на спілкуванні англійською. Зазначу, курси діятимуть щодня до 13 липня. Для школярів заняття розпочинатимуться о 15-й годині, а для дорослих – о 18-й. Я був в Києві, я був у Львові, але тут 4 університети, багато молоді. Я сконтактувався з одною, що працювала в дитячій бібліотеці 5 років тому, і вона запросила, щоб такі курси влаштовувати тут, у Тернополі. Так що я і таки залишився. Є в обласній бібліотеці на вулиці Данила Нечая, 29, у Новому світі. Вони 2 години щодня, з 3 до 5 по обіді, а тоді дорослі будуть 3 години з 6 до 9 години щовечора. Про те, як проходитимуть курси англійської, ми розповімо о 19 годині. Дванадцятого липня у день християнського свята верховних апостолів Петра і Павла та відзначення Дня міста Чорткова на подвір'ї Катедрального собору планують встановити національний рекорд України у номінації «Найбільша кількість людей з однаковими іменами на одній локації». Учасники заходу виконуватимуть церковний гімн України «Боже великий єдиний», повідомляє завідувач сектору зв'язків з громадськістю та ЗМІ Любов Прокоп. До Міжнародного дня фотографа в арт-галереї «Бункермуз» організують фотоконкурс «Фотокрос» для тих, хто дивиться на світ через об'єктив. У фотографів буде 3 години для того, щоб зробити світлини на 3 камери. Їх теми фотографій назвуть на початку квесту. Далі потрібно швидко надрукувати знімки, витрати беруть на себе організатори. О 20-й годині відкриють виставку цих світлин. Переможців обиратимуть фотографи, гості закладу та журі, повідомляє арт-директор галереї Марія Юрчак. Цього року вирішили підтримати фотомистецтво в Тернополі і організувати такий фотокрос. Скажемо, нестандартна, але практика відома, снепшот, суть якого, що фотографи за обмежену кількість часу повинні зробити певні фото. Чи в якомусь конкретному місці, але в нашому випадку це будуть фотографії на певну тему, яку саме фотографи ще не знають, навіть ми ще не знаємо. Це буде випадковим чином, вже перед початком, перед стартом цього фотокросу буде відомо. Тому ми запрошуємо всіх до долучатися як аматорів, так і професіоналів, бо це цікаве випробування на власну креативність.
Далі про спорт. Срібну та дві бронзові медалі завоювали троє легкоатлетів з Тернопільщини на чемпіонаті України серед молоді, який відбувся у місті Бахмут на Донеччині. У змаганнях взяли участь п'ятеро спортсменів з Тернопільщини. Про це повідомив тренер-викладач з легкої атлетики обласної дитячо-юнацької спортивної школи Ольга Стефанишин. 7-8 липня відбувся чемпіонат України по молоді в місті Бахмуті. Приймало у нас з області 5 учасників, з них зайняли 3 медалі. Одна була срібна і 2 бронзи. Срібло отримала Стефанишина Христина в стрибках у висоту з результатом 1,75 см. Бронзу отримала дівчинка на 800 метрів більчак Оксана, яка показала свій кращий результат 2,08,57. І також третє місце завоював нас штовхання ядра Карюк Іван, показав свій особистий результат 16 метрів 93 сантиметри. Спортсмени дуже задоволені. І на завершення про погоду. Сьогодні на Тернопільщині синоптики прогнозують короткочасні грозові дощі. Температура повітря в день становитиме 19-24 градуси вище нуля. Завтра в області місцями короткочасні грозові дощі. Температура повітря вночі становитиме 10-15 градусів тепла, в день – плюс 21, плюс 26 градусів. Про це повідомила метеоролог обласного гідрометеоцентру Оксана Софінська. І на цю годину у мене все. Наступний наш випуск о 17-й годині. Не пропустіть!